Стосунки між чернівецькими пільговиками та перевізниками щодень погіршуються. Останні в один голос заявляють, що возити пенсіонерів безкоштовно більше не будуть. Їздити тролейбусом безоплатно пенсіонери можуть, проте не скрізь. До прикладу, жителі мікрорайону Калічанка можуть доїхати у центр лише трьома маршрутками, водії яких наче навмисно змушують людей чекати на зупинках. Інколи буває 40 хвилин проходить, маршрутки нема. Можна і годину просидіти. Півтора години ми чекаємо 10А. Пенсіонери не мають, тільки один автобус, всього їде 10А. Немає більше. Відношення водіїв до людей. О, яке відношення? Виганяють з автобуса. Нарікай на роботу перевізника Поліни Храпчинської у жителі Кулічанки є чимало, оскільки саме її маршрути прокладені цим мікрорайоном. Ще донедавна 10-м мали змогу безкоштовно їздити два пільговики впродовж дня, проте нині пенсіонери змушені платити. Перший, другий, два останні зранку чомусь платять. В усіх маршрутах, які є пільгові автобуси, перший рейс починається і перший безкоштовний для пенсіонерів. Тут чомусь два перших рейса треба платити. Тоді, коли пенсіонер їде в поліклініку здати аналізи, на лікування, якісь процедури прийняти, тож просто так пенсіонер старий не встав зранку і собі їде до міста, бо так він хоче безкоштовно поїхати. Їй не влаштовується маршрут, а вона нас тим більше не влаштовує. Значить так, є другий перевізник, нема, дайте нам комунальні два автобуса для цих пільговиків. Так як на четверки, як на шестерки, як на других рейсах. Це раз. На четверки буде три автобуса. Вона каже, що вона убиточна. Три автобуса. Якщо вона була убиточна, вона б не міняла. Під час громадського зібрання жителів Калічанки можна було почути чимало скарг не лише на перевізника, а й на хамовитих водіїв, які хочуть підвищити ціну на проїзд у маршрутках, а про покращення якості перевезень ніхто навіть словом не обмовиться. Ми себе чувствуємо животними, яких перевозять, тому що зараз літо, всі в світлій одежі, сісти по великому рахунку невозможно в 40-й маршрут. Це одно. Но то, що ми чекаємо від 20 минут до полутора часу маршрута, у них графіка абсолютно ніякого нету. Це просто не то, що іздівательство. Маршрута як такового нету. На Калинівський ринок калічанці можуть доїхати 40-м маршрутом. Кілометраж невеликий, але проїзд коштує 2,50. Більшість людей, які проживають у цьому мікрорайоні, працюють на Калинці. І колишній перевізник йшов на зустріч чернівчанам. Розпочинав роботу цього маршруту ще на світанку. 40-й маршрут, коли працювали той перевізник попередній, вони їздили з 5-ї години. Люди йдуть на пів-6-ї на базар. Кожні 15 хвилин їхав автобус. Ці починають ходити в 7-й годині. Люди добираються, хто чим може. Нині ж 40-й маршрут навіть не має стоянки на Калинівському ринку. Люди з сумками заплигують у автобуси. Навіть вимагають змінити власника автоперевезень Багіра Поліну Храпчинську на колишнього перевізника. Ви, люди, мешканці цього району, не маєте альтернативи. У нас немає тролейбуса, який перевозить пільговиків. У нас немає, знову ж таки, люди не почали більше заробляти. Що мене не обурює, це що саме наш перевізник, який є монополістом в нашому районі, активно відстоює питання, не тільки вона відмовилася перевозити пільговиків, просто перевозити пільговиків, а ще активно відстоює підняти ціну. От пропозиція її саме підняти ціну. Я проти цього. Я думаю, що за вашої підтримки все-таки ми доб'ємося того, щоб вона стояла на стороні людей. Під час громадського зібрання була створена комісія, яка контролюватиме кількість пасажирів у автобусі, дотримання графіка. Водіями маршруток Поліни Храпчинської у разі порушень буде переглянута умова з власником автоперевезень Багіра.